Друзі, доброго дня. Військові журналісти Каміняр.Інфо, юристи військові, Синиця Олексій. Хотів зробити коротеньку, як то кажуть, доповідь по Айдару. Получається, ну, послухав я людей, родини військових, самих військовослужбовців, яке я бачу чітко у всіх ідеї питання. От, не оформлені першопочаткові ваші документи, от, навіть по підрозділу. Тобто їх треба запросити у комбата, у замкомбата. Тобто, скільки ви служили там, з 14-го року, чи з 15-го, чи з 17-го. От. Навіщо ця довідка, допустимо, Зайдара? Для того, щоб цю довідку ви занесли в фінансову службу. Фінансову службу вашої там, чи частини Національної гвардії, чи в ЗСУ. Ви заносите ту довідку самі. Безводних, здаєте в строєву частину. Там просите, дивитесь, контролюєте на фотик, щоб входящий номер був цієї довідки. Тобто вони повинні це все реєструвати, як условно реєструє поліція. Так само повинна реєструвати довідки і частини. Тобто зареєстрували ці довідки, потім далі служите. Проходить якийсь час, вони повинні вам відповісти. Не відповідають, нагадуйте. Якщо взагалі не відповідають, вже можна скаржитися вище, як то кажуть, міністерство, що на це не реагують, а на цю довідку повинні реагувати. І ті бойові завдання, ту службу, що ви служили в Айдарі, на тих позиціях, там повинно це все бути прописано, вони повинні вам додати ваш, як то кажуть, стаж військовослужбовця. От. Це на що буде впливати? Ну, перша черга, на гроші. На виплату зарплати, одноразові виплати. Потім ще на що це буде впливати? На ваш статус. Тобто це ви вже будете, допустимо, скільки років служили. Це вже буде вже цей статус і для родин, як то кажуть, вже спускатися. Потім, те ж саме, там повинно бути формуватися, ще, як то кажуть, якщо по медицині у вас були вади по здоров'ю, те ж саме, допустимо, просіть у комбата, у замкомбата, щоб це те ж саме вказувало. Навіщо це треба? Щоб там ви вже, допустимо, в тій частині, де вона зараз ЗСУ чи в НГУ, щоб ви вже довели безпосередньо свій статус так, як є. З усіми, як то кажуть, недоліками це називаємо, чи здобуттям. Ну, щоб правильно формувала, як то кажуть, фінансова частина, начальник того штабу, щоб вони бачили, скільки той він боєць, скільки він дійсно служив. А так, якщо по-простому, по-сільському, щоб вони реально бачили, що боєць Айдара вже служить, условно, з 14-го, з 15-го року. От, а з ким він служить, так то, допустимо, ті, хто недавно тільки прийшов в Збройні Сили України. От, оце я вважаю важливим. І ще сюди теж саме долучу, що теж саме слухав питання і вважаю це важливим. От дзвонили родини військовослужбовців, у яких, опять же, не статус, нічого не встановлено. То я раджу, допустимо, свого досвіду з 15-го року, як військовий ріст, як мені те ж саме радять в соцслужбах, не бійтеся, як то кажуть, приходьте в соцслужби, і те ж саме документуйте себе як родину військовослужбовця. Просіть у свого військового, щоб він вам висилав сканкопію УБД, от, і таким чином формуйте собі статус родини військової. Це вам надасть відпочинок для діточок, там, може, батьки старі, як то кажуть, взрослі, теж саме відпочинок, надбавки, нарахування, виплати для родин військових. Це теж важливо. Доповідає Синиця. Дякую.